Мы продолжаем нашу security-секцию. Я хочу вам представить нового спикера, следующего, Сергей. Шарит круто, внимайте, слушайте. Ну и маленький такой месседж. К сожалению, у меня небольшой форс-мажор, поэтому я вынужден вас покинуть. Но хотел поблагодарить, сказать, что было прикольно, приятно. Ну и Евгений меня в качестве ведущего заменит, так что прошу прощения. Окей? Сергей, они твои. Кожна людина в цьому світі знає чогось, чого не знаєте ви. І в кожної людини можна чомусь новому навчитися. Саме з такою думкою я ходжу на технічні інтерв'ю до кандидатів. От. І це не якийсь один конкретний кандидат натихнув мене на такий виступ. Насправді, на автоматичні сканери пошуку вразливостей полягається набагато більше людей, ніж мені особисто цього хотілося б. Інженери перекладають відповідальність за знайдені і незнайдені вразливості на автоматичні сканери. Розкажу особисту історію. 2 роки тому, коли я ще працював в попередній компанії, у нас був проєкт по аналізу захищеності одного з банків європейських. Це було в Софії, в Болгарії. Перед тим, як наняти нас, вони вже робили тестування на захищеності своїми локальними командами. Ну і, звичайно ж, у них був потужний сканер вразливостей, який вони періодично запускали. Тож вони не очікували від нас, що ми знайдемо якісь критичні, цікаві вразливості. Але ми знайшли. В мережі банку знаходився один дуже старий банківський сервер. Я не знаю, то була якась стара банківська система 90-х років з операційною системою IBM AS400. Я не знаю, якщо представники IBM досі пам'ятають цю систему. Це операційна система 1988 року. Якщо ви знаєте серіал «Містер Робот», то це перша система, яку зламав головний герой за своє життя. В цій системі існує безліч вразливостей, які дозволили нам отримати повний контроль над цією старою, нікому вже не потрібною системою. І, звичайно, в цій системі паролі зберігалися в відкритому вигляді. В тому числі пароль адміністратора. А людина, яка суперадміністратор на цьому старому ресурсі, це та сама людина, яка суперадміністратор на новому ресурсі. І паролі були такі самі, звичайно ж. От. Але це була не найцікавіша наша вразливість. Найцікавіша вразливість, яку ми знайшли, це можливість красти гроші напряму у банка через інтернет-банкінг. Тобто не у клієнтів банка, а напряму саме у банка. В особистому кабінеті користувача була можливість конвертувати свої кошти між різними валютами, і була проблема з округленням чисел. Так, за 30 хвилин експлуатації цієї вразливості нам вдалося накрутити собі 2,5 євро. І це ми крали гроші напряму у банка, не в якогось користувача. Тож сьогодні поговоримо саме про це. Саме про сканери вразливостей, які в них є переваги, як вони працюють, як вони сканують, як знаходять вразливості, що, власне, що таке вразливість. І декілька прикладів, як сканери вразливостей помиляються, де вони не знаходять вразливість, де вони спотикаються. І обов'язково розкажу вам про те, як займається пошуком вразливостей людина і людський підхід з людською логікою. Одна з умов організаторів була обов'язково слайд про себе. Мене звати Короленко Сергій. Я вже більше 3 років тестую різні там додатки мобільні, веб-додатки, інфраструктури на вразливості. Також я один з OWASP Kyiv Chapter Leader. Це організація, яка займається безпекою веб-додатків. Там ми також організовуємо конференції кожного 3 місяці. І маю один професійний сертифікат OSCP. Так отож. Що таке сканер вразливостей? Сканер вразливостей – це комп'ютерна програма, яка займається пошуком та виявленням відомих вразливостей комп'ютерних систем. Саме відомих вразливостей комп'ютерних систем, мереж або додатків. Їх використовують для знаходження слабких місць та недоліків, які можуть вплинути на стан захищеності. В маркетингових матеріалах до сканерів вразливостей намагаються їх так подати, що сканери вразливостей шукають недоліки. Але насправді недолік – це дефект, це відхилення від норми. Це не зовсім вразливість. Вразливість – це нездатність протистояти якійсь атаці. Вразливість інформаційної безпеки конкретно, що розказував нам Олексій, це нездатність системи протистояти атакам на конфіденційність, цілісність та доступність інформації. Це зовсім не недоліки, зовсім не те, що нам розповідають в маркетингових матеріалах до сканерів.
Ми розібрали, що таке недолік, що таке вразливість. І Олексій не сказав, але нам ще потрібно розуміти, що таке пейлоад, тому що я буду часто використовувати це слово. Пейлоад – це боєзаряд. Пейлоад – це той набір параметрів, ті строчки, ті числа, ті команди, які інженер по тестуванню додатка вставляє, відправляє в систему і дивиться на її реакцію. От. Вчора було, до речі, доцільне запитання, чому Security QA не може займатися Junior Manual QA? Мене воно дуже заділо, тому що дивіться, наше завдання не просто знайти якусь помилку в додатку, ну є помилка і все тут. Наше завдання знайти, чи можливо за допомогою цієї помилки, чи може інженер привести до порушення цілісності, конфіденційності або ж доступності. Є помилка, це ще нічого не значить. Помилка – це просто наша операційна система, наш код, наш сервер щось не зміг обробити і крешнувся. Задача ж інженера з інформаційної безпеки – зробити так, щоб воно не крешнуло, щоб воно обробило цей запит, але в такій манері, як цього хочемо ми. Тобто, якщо це там помилка SQL-ін'єкції, нас не влаштовує, що це просто помилка в SQL-ін'єкції. Нам потрібно знайти хеш адміністратора в тій довбаній таблиці користувачів. От. Але завдяки тому, що сканер вразливості – це автоматизована програма, вона надає нам величезні переваги. По-перше, це швидкість. Сканер може використовувати одночасно кожної секунди по 1000 пейлоадів в різні поля, в різні системи, в різні мережі, те, чого не може зробити людина. Завдяки швидкості сканер можна запускати частіше, ніж постійно тестувати додаток людиною. Звичайно, сканер масштабується. Нам не потрібно, ми можемо просканувати як один веб-додаток, один якийсь хост чи сервіс, і нам не потрібно відкривати нові вакансії, якщо нам потрібно там просканувати 200 додатків чи всю мережу. Якщо у нас достатня кількість ліцензій, ми так само запускаємо сканер, просто чекаємо трошки довше, ніж звичайно. Ну і сканер ретельний. Якщо він знає, що в нього є 200 варіантів SQL-ін'єкцій, він спробує ці 200 варіантів SQL-ін'єкцій на кожному параметрі, який він знайде. Якщо ви його заново запустите, він знову ж таки спробує ці всі варіанти на всіх можливих полях. Це дуже класна штука для регресійних тестів. Тобто, коли вразливості були якісь знайдені, і потім на наступному версії додатку вони були пофікшені. А через 10 версій додатку вони, розробники дивляться, так, це впливає на нашу швидкість, давайте оце деякі перевірки ми опустимо. Оп, і запустили сканер, ми знову знайшли ті самі вразливості. Так, давайте далі. А, і знову ж таки до пейлоадів. Кожен код, він по суті унікальний, тому і всі вразливості унікальні. І брати, робити просто програмний підхід, це не зовсім правильно, тому що скільки існує варіантів написання коду, стільки може бути існувати варіантів написання вразливостей. Є деякі сканери, які позиціонюють себе, як ми сканери вразливостей на базі штучного інтелекту, і тут є якби свої плюси, тому що штучний інтелект зараз розвинений досить добре. У 1998, здається, році суперкомп'ютер Deep Blue уже зміг переграти Каспарова в шахи. Але на секундочку, в шахах є всього 64 поля, є всього по 16 фігур та по 6 різних типів фігур. Кількість мов про програмування та функцій та варіантів, як програміст імплементує цей код, ну, вона майже безкінечна. Тобто, потрібно погодитися з тим, що так як в розпізнаванні кота та собаки, в пошуку вразливостей, штучний інтелект ще далекий до ідеально. Та й той штучний інтелект, який нам подають знову ж таки в маркетингових матеріалах, насправді це просто машинне навчання, machine learning на легітимному коді, який він просто дивиться на легітимний код користувачів. До прикладу, користувач заходить в веб-банкінг, правильно заповнює першу форму, переходить до форми 2, формує платіж, і на третій формі він підтверджує це смс-кою. Звичайний сканер до другої форми навіть не дійде, тому що він не зможе правильно заповнити там першу форму, і може навіть не дізнатися, що третя форма є. Такий сканер знайде. Перейдемо до недоліків. Сканер вразливості – це дуже потужна річ, яка може дійсно знайти багато крутих вразливостей, а може дуже нашкодити. Це як в руках умілого інженера сканер вразливості – це як наточений самурайський меч. От. Але якщо цей інструмент не налаштований, або ж просто непідготовлений інженер запускає його на бойовому середовищі, то може щось вийти типу R1 дорівнює 1 drop database users.
На бойовому середовищі сканери вразливостей потрібно запускати або дуже обережно, або взагалі не запускати. Також сканери, автоматичні сканери вразливостей не розуміють, що таке рольова модель. Якщо я не зареєстрований користувач, я не зайшов в свою сесію, значить я не повинен бачити дані про свій рахунок, про скільки грошей у мене лежить на балансі і історію моїх платежів. Якщо я звичайний користувач банкінгу, я не повинен знати, скільки лежить грошей у інших користувачів. І якщо я, знову ж таки, звичайний користувач, у мене не має бути адміністративних прав. Сканер цього не розуміє. Сканер сприймає новий код як просто функціонал. Та й взагалі, якщо так подумати, то вразливість – це просто функціонал системи. Операційній системі, серверу, йому все одно, що виконувати. Помилки немає? Немає. Прийшов легітимний код, я виконав цей код. Так, якщо програміст не хотів, щоб в даному випадку там якийсь зловмисник використав SQL-ін'єкцію, це його проблема, це не проблема сервера. Сервер просто бачить, так, SQL-ін'єкція, тут вона додається, тут ще ми щось виходимо, і drop database users. Ну і, звичайно ж, бекдори. Бекдори – це такий додатковий функціонал, який дозволяє розробникам виконувати адміністративні функції без, там, до прикладу, авторизації чи необхідності вводити там додаткові параметри. Знову ж таки, для сканера бекдор – це просто додатковий функціонал. Найпопулярніші відповіді на Stack Overflow часто, майже завжди, не ведуть до найкращих практик в інформаційній безпеці. Це, там надаються поради, які типу типового захисту, використаєте якийсь типовий захист, і цей типовий захист прекрасно спрацює проти сканерів, тому що сканери також заточені на типові вразливості, типовий захист захищає від таких от сканерів. Але типовий захист дуже легко обходиться нормальними інженерами з інформаційної безпеки, які вже знають там деякі способи їх обходу. Так само IPS, IDS і Next Generation Firewall – це маркетингові такі штуки, які обіцяють, що ви в нас його купуєте, ставите перед додатком, і ваш додаток ніхто не зламає, він суперзахищений. Вони прекрасно захищають від сканерів. Коли вони бачать, що йде по 1000 запитів в секунду, якісь дуже дивні пейлоади, тут наче SQL-ін'єкція, давайте заблокуємо цей трафік. Проти одного security ninja з нагостреним мечем вони нічого не зроблять. Він знає, куди який пейлоад вставити, він знає, який там захист, він знає, як обійти конкретну железяку, яка там його захищає. Ну і найболючіше питання для сканерів – це аутентифікація. Якщо нас цікавить просканувати додаток на вразливості не просто як незареєстрований користувач, а дійсно залогінитися, отримати весь той функціонал, що має залогінений користувач, спробувати там виконати певні пейлоади – це сканер, потрібно цьому навчити. Скільки є різних варіантів авторизації? Логін та просто пароль. Логін та пароль, який виникає в формі JavaScript, динамічно з'являється. Логін, пароль, та потрібно ще OTP-токен якийсь дописати. Логін, пароль та капча. А капча якраз таки слугує для того, щоб автоматичні сканери нічого не знайшли. Тобто, якщо в нас на проєкті є капча, значить автоматичний сканер навряд чи просканує наш додаток. А ще потрібно розуміти, коли сесія в нас почалася, коли сесія закінчилась. Із досвіду був один проєкт, який, як тільки бачив якийсь підозрілий пейлоад, відразу логов. А сканер, він що? Він, так, я вилогінився, потрібно заново залогінитися, отримати сесію, туди зайти, відправив ще один пакет, логов. Тобто сканування стало безпорадним і абсолютно непотрібним. Є в мережі такі системи, називаються «багбаунті». Макбаунті – це дуже класна штука, вона дозволяє white-hat-хакерам заробляти непогані гроші. Є системи, там, типу, є додатки типу Facebook, там, Google і ще деякі популярні, які навіть один з українських банків, зараз Приватбанк, якщо ти знаходиш вразливість інформаційної безпеки на цьому додатку, ти пишеш їм репорт, вони платять тобі гроші. За минулий рік більше 10 мільйонів доларів було виплачено за такі знайдені вразливості, і всі вони були знайдені не сканерами, ну, скоріш за все. Тому що, якщо ти виходиш на багбаунті і кажеш, а давайте я вам буду платити гроші за вразливості, що ви мене знайдете, ну, напевно, цей додаток вже був просканований і знайдений. Всі ті вразливості – це так називаємі zero-day вразливості. Zero-day вразливості – це вразливості, які вперше знайдені,
всі в шоці, вони працюють, можна проексплуатувати, отримати якийсь додатковий доступ, а вендор цього додатку ще не знає, що робити. Він ще не випустив патч. Це називається Zero Day. Від моменту, коли вразливість знайдена, до моменту, коли випущено патч. Коли вже випущено патч, то це вже проблема власників цих систем. Потрібно просто оновлюватись. Сканери Zero Day не знаходять. REST-додатки частіше всього відповідають ок, якщо ви вносите якісь зміни або щось видаляєте. І ви йому SQL ін'єкція, ок. OR1 дорівнює 1, ок. XSS атака, ок. Сканер, він як працює? Він має підготовлені пейлоуди і дивиться на реакцію додатка. Якщо додаток відповідає якось підозріло, він робить припущення, мабуть, тут є якась вразливість. Якщо додаток завжди відповідає ок, сканер наш нічого не знайде. Ну і покриття. Зараз додатки використовують динамічно генерований контент. Тобто, коли... Для того, щоб з'явилася форма номер 2, потрібно спочатку натиснути на форму номер 1, і це все з'являється в JavaScript. Звичайно, не всі сканери вміють таким чином кравлити та знаходити ці всі параметри, знаходити всі формочки, знаходити всі hidden поля, які є у нашого додатку, і не розуміють його логіку, тому не все можуть просканувати. Ще хотів, до речі, розказати з приводу покриття. В нас під час технічних інтерв'ю в нашу команду в циклум ми розробили спеціальні 7 вразливих додатків, які потрібно якби перед інтерв'ю спробувати обійти, спробувати вирішити та якось похакати. Так от, один із тих додатків, він якраз оснований на динамічно генерованому контенті. Там перша вразливість – це серіалізація даних, а друге – те, що розробник занадто довіряє клієнтам, і це така гра, якби цей додаток, це певна гра комп'ютерна, там прототип якоїсь там гри, там де потрібно прокачати свого героя, отримати там кращий левел, більше здоров'я, більше атаку, і завдання завалити там головного боса, у якого левел 30 тисяч, і за час співбесіди ти просто не встигнеш цього накласти. Треба обійти цей захист і використати вразливість, щоб прокачати свого героя відразу там до 500-тисячного левела. Так от, сканер не знайде, як це зробити. Цей герой, він якби розпаковується на стороні клієнта. І тільки правильно підібравши певні параметри, десеріалізувавши певний об'єкт, ми отримуємо там дійсно прокаченого героя, щоб отримати ключ та прийти до нас на роботу. Так, далі. Оцінка ризику. Сканери часто помиляються в оцінці ризику. Знову ж таки, в маркетингових матеріалах кажуть, наш сканер класно оцінює ризик, а оцінка ризику – це страшенно важлива штука в інформаційній безпеці. Від ризику залежить пріоритизація ваших майбутніх дій, ваших майбутніх вкладень грошей, чи потрібні нам нові фахівці, чи взагалі цю штуку ми видаляємо. Насправді, сканери дуже часто помиляються. Зараз буде такий складний приклад. Якщо сканер знаходить Stored XSS вразливість, він каже, що це вразливість критичного рівня. Все це критикал, треба дуже бігом її патчити. Але він не знає, що Stored XSS можуть бути також Self-XSS. Self-XSS – це вразливість низького рівня, яку майже нереально проексплуатувати. І нормальний інженер вам скаже, дивіться, це не Stored XSS, це Self-XSS, це вразливість низького рівня, ви взагалі можете з нею погодитися. Ваш звіт буде все одно зелений, не потрібно його патчити, все окей. От. І ще один приклад з життя – SQL-ін'єкція. На одному з банків в нас в куках ми знайшли SQL-ін'єкцію, отримали доступ до бази, почали дампити, які там є таблиці, які там є поля. Дивимося, там якийсь мусор. Там є тільки куки і якісь там трекінгові інформація по те, куди ходить користувач. Ну, SQL-ін'єкція – це ж вау, критикал, супер, зараз дампимо всі паролі. Як виявилось, ця база використовувалась, знову ж таки, в цілях маркетингу. Ця база була створена, щоб просто слідкувати, куди клікає користувач, де він ходить і десь там зберігалося. База клієнтів у них була окремо, база core продукту у них була окремо. Тобто, знову ж таки, толку від такої вразливості небагато і не потрібно відразу бігати і фіксити. False positives – це вразливості, які сканер знайшов, але насправді їх не існує. Якби переді мною поставили завдання підготуватися до проєкту тестування на проникнення, і основна мета була не знайти якомога більше вразливостей, там, дізнатися, наскільки безпечний наш продукт, а основна мета була зелений звіт, щоб нам нічого не знайшли, я б зайнявся false positive. Я б зробив би так, щоб наш додаток відповідає постійно різною довжиною
відповідь. То більше, то менше, то більше, то менше. Я б додавав в коментарі рандомно помилки SQL, якісь шматки коду з файлової системи. І сканер би нагенерував нам мільйони і мільйони вразливостей високого рівня, і інженери ніколи б не розгріблися в тих всіх вразливостях, тому що їх просто би завалило в false positive. Взагалі, він сканер як працює? Він посилає пакет і дивиться, що змінилося. Якщо постійно буде щось змінюватися, він нічого не зможе знайти. Ну, або буде генерувати false positive. Ну і, звичайно, різні технології. Щороку з'являються нові фреймворки, нові мови програмування, нові бібліотеки, взагалі нові формати обміну даних, і сканери вразливості не завжди йдуть в ногу з часом. Людині значно швидше адаптуватися до якогось нового функціоналу, до нового протоколу передачі даних. Наприклад, такий, знову ж таки, приклад із життя. Банківський додаток спілкувався з банком наступним чином. Всі параметри він кодував в Base64, запихував в JSON. І цей JSON знову ж таки в Base64. Ну, здавалось би, для нас просто. Пишеш там пару правил, і всі твої пейлоуди будуть так кодуватися. Сканер ж почне просто посилати свої запити в нікуди. Він не зрозуміє, що йому потрібно в певному випадку це якось скодувати, згенерувати таким чином, щоб його зрозуміли на тій стороні. Ну і шифрування. Також для сканера шифрування – це все. Це шифрування, я не розумію, що тут відбувається. Якщо там якісь дані зашифровані, йому складно пояснити, що, чувак, ти можеш їх розшифрувати і все зрозуміти. А людина може. Ну, і найбільша проблема сканерів, якщо у нас критична інфраструктура, і нам дуже важливо, щоб у нас не було вразливостей, то є така штука, яка називається false negative. Це коли вразливість насправді існує, але сканер її не знайшов. Та й взагалі, написання коду – це як написання книги. Сканери вразливостей просто шукають якісь орфографічні помилки. Нам же потрібно зосередитися на змісті, зрозуміти, де помилився автор, і взагалі ідеальний інженер з інформаційної безпеки, його завдання – думати як розробник. В якийсь певний момент, коли ти думаєш як розробник, ага, я міг би помилитись тут, або, мабуть, ці дані я передавав би туди. Тоді все стає набагато простіше. Зараз швиденько розповім, як працює людина. Ну, тобто, як працюємо ми, коли шукаємо вразливості. Є така штука, називається penetration test. Це метод аналізу захищеності додатка за допомогою моделювання атак зловмисника. Тобто ми, whitehead-хакери, робимо вигляд, що ми погані хлопці, і атакуємо додатки так, як ми це вміємо, так, як ми це можемо. І наше завдання, на відміну від звичайного зловмисника, не якусь одну конкретну дірочку знайти, пролізти і все похакати. Наше завдання – знайти якомога більше вразливостей в цій системі, щоб унеможливити той момент, коли якийсь там школяр подивився на Ютубі відео, прийшов і похакав ваш додаток. Основні етапи – це, можна, я їх так от розділив, основні етапи, особливо ті моменти, які відрізняються від автоматичного сканера. Перше – це осінт. Пошук інформації про додаток, про мережу, про компанію, про людей у відкритих джерелах. Замість того, щоб відразу бігти на додаток, починати його атакувати, завалювати якимись пакетами і пейлодами, дуже корисно дізнатися, на якій мові він написаний, які фреймворки він використовує. Якщо це якась мережа організації, то що є в тій мережі, які комп'ютери там, які сервери, можливо, там щось стареньке є. Зайти на сайт того ж самого Roboto.ua, подивитися програмістів, якої мови вони шукають, на якій мові вони пишуть додатки, чи що вони далі планують. Другим пунктом йде розвідка. Нам дуже важливо зрозуміти, як працює додаток. От якщо є певні кнопки, є певні поля, нам потрібно розуміти, куди підуть ті дані, які ми туди відправимо. Не просто так от перебирати все підряд як сканер. Потрібно зрозуміти, що а тут ще є випадаючий список. А якщо ми класимо сюди, тут з'являється ще одна форма. Якщо тут буде галочка, то це значить, що наші дані підуть не туди, а туди, і в нас з'являється додатковий функціонал. Знову ж таки, бізнес-логіка. Нам потрібно розуміти, що якщо дані, які були сформовані, дані про платіж, наприклад, в банку, були сформовані на першому слайді, на першій сторінці, ми переходимо на другу сторінку, нам банк каже, окей, як казав Олексій, в тебе є достатня кількість коштів, ти можеш далі купувати там ту підписку.
І якщо в цей момент, коли тебе вже завалідувало, і перед моментом до натискання «Окей, давай робити транзакцію, ми 15 тисяч поміняємо на, 5, на мінус 15 тисяч», хто знає, можливо, воно в них забере 15, а нам додасть 15. Таке бувало. Чутлива інформація. Людина розуміє, що певна інформація чутлива і не варто її розголошувати. Наприклад, інформація про пароль іншого користувача, там, чи інформація детальна профіля іншого користувача і його всі коментарі, які він залишав, це, можливо, нормальна інформація, якщо в мене акаунт адміністратора. Але не якщо в мене акаунт звичайного такого самого користувача. Ну, чи або взагалі я не авторизований. Ще яка чутлива інформація може бути. Якщо в деяких сторінках є коментарі, в коментарях захардкоджені якісь паролі, або захардкоджена якась інформація, яка може нести певну важливість для цієї організації. Далі, моделювання атак. Перед тим, як, власне, атакувати якийсь додаток, до речі, попередній спіч був якраз таки про моделювання атак. Ми розуміємо, як буде діяти зловмисник, що цікаво зловмиснику, де є слабкі місця. І починаємо думати, так, а можливо ми от сюди спробуємо таким чином пролізти, сюди спробуємо таким чином. І це все, це та робота, яку не виконує сканер, це та робота, яка потребує аналітичних знань та розуміння логіки роботи додатку. Також людина може комбінувати вразливості. Якщо дві вразливості низького рівня якось скомбінувати, до прикладу, та сама Self-XSS, про яку я казав, але якщо у вас є можливість CSRF на логін-формі, коротше, якщо у вас є можливість будь-якого користувача показати йому свій профіль за допомогою іншої вразливості, то там здається низька вразливість, там здається низька вразливість, але ви користувачу показуєте свій профіль, в нього спрацьовує XSS, ви виконуєте довільний код в його браузері, крадете його куки, крадете його креденшалси, крадете інформацію, яку він бачить в себе в браузері, включаєте йому в браузері Keylogger, і якщо старий браузер, ще можна сфоткати його на веб-камеру. Ну, здається, critical. CSRF і кастомний фазінг. Якщо додаток написаний правильно, секюрно і класно, на кожну форму, на кожний запит додається анті-CSRF токен. Це такий унікальний параметр, який постійно валідується на сервері і дивляться, ага, CSRF токен правильний, значить запит був валідним. Так от, на жаль, сканери, вони, як правило, беруть якийсь запит і починають його фазити з однаковим CSRF токеном. І додаток просто відповідає, так, невалідний запит, неправильний CSRF токен. Людині потрібно, ну, інженеру, писати свій власний фазер, який перед кожним запитом візьме CSRF токен, відправить запит, візьме CSRF токен і знову ж таки відправить запит, щоб атака пройшла успішно. Ну і такий ще приклад форми реєстрації. Мені здається, мало хто правильно тестує форми реєстрації. Якщо після реєстрації йому відповідають, ой, логін адмін уже є, або логін адміністратор там уже є, і ви використовуєте сканер вразливості для того, щоб перевірити форму реєстрації, вашому сканеру будуть просто відповідати, такий користувач вже є, такий користувач вже є. Навіть якщо там є 40 полів, сервер перевіряє, є користувач чи нема, і далі навіть не дивиться на те, що відтуди відправили. Дуже важливо в такому чині також написати кастомний фазер, який просто буде логін рандомно додавати якісь цифри до логіну. Аналіз шифрування, як я вже казав. Якщо якась інформація зашифрована, закодована, це не значить, що її не можна відновити. Можна зрозуміти, що так, це якесь слабке шифрування, а насправді в цьому шифруванні лежать критичні дані користувачів. Ну або ж взагалі, наш додаток працює по HTTP, а давайте глянемо, що він передає. Бо HTTP можна проснифати. Якщо там не все хешовано, то це значить, це дуже погано. Що робить людина? Людина валідує кожну знайдену вразливість. Після того, як виконується пентест, після того, як інженер зробив пошук вразливостей, всі його знахідки – це точно не false positive. Обов'язково валідація несе в себе опис, що потрібно зробити, щоб самі розробники змогли знайти цю вразливість, проексплуатувати її, що потрібно зробити, щоб унеможливити цю вразливість, і обов'язково скріншоти, пруфи, які доказують те, що ми цю вразливість знайшли. Дивіться, отак от реагує ваш додаток на отакий от пейлот. Обхід захисту. Також приклад із життя. Один банківський сайт, вже вони змінили цей сайт, але тим не менше він був, вони мали вразливість до XSS. Тобто ми відправляємо дані, дані повертаються, і довільний код виконується в нашому браузері. Але вони використовували Web Application Firewall. Якщо ми тільки відправляємо туди слово script, alert script,
Заборонено. Якийсь там ще скрипт? Заборонено. Ми могли додати там якусь кастомну кнопку, але знову ж таки без корисного навантаження. Тобто вразливість існує. Ваш додаток вразливий до XSS-ін'єкцій. Але ви використовуєте Web Application Firewall, що якби унеможливлює використання цієї вразливості. Ну, вони нас попросили все-таки цю вразливість з звіту видалити, тому що, ну, фактично ми її завалідувати не змогли і довести, що це саме XSS не змогли. Ми написали просто HTML-ін'єкція, і це був середнього рівня ризик. Оцінка ризику, знову ж таки. Ми адекватно оцінюємо ризик. Ми розуміємо, що деякі вразливості дуже впливають на додаток, деякі не дуже. А ще важливий момент, наскільки цю вразливість легко знайти і проексплуатувати. Якщо це там простенька SQL-ін'єкція для неавторизованого користувача, це так, це критична вразливість. Якщо це SQL-ін'єкція, але скористуватися її може тільки ваш суперадміністратор, ну то це якби не критична вразливість. Потрібно спочатку отримати логін-пароль суперадміністратора. Ну і, як казав вчора Флорін на своєму виступі, я також хочу його продублювати. Ось моє ідеальне бачення, але ви його не бачите, моє ідеальне бачення SDLC, тобто Secure SDLC, ідеально має бути так. Спочатку розробники, які будуть писати код, вони мають знати, що таке security приблизно, мають знати, що таке у вас top 10, що таке secure coding. На етапі, коли код уже написаний, це дуже, в принципі, добре, що ми маємо аналізатори вихідного коду, static analysis, аналізатори на вразливості. Чим вони класні? Якщо класний інженер його вам гарно налаштує, ви просто віддаєте цю утиліту, цей продукт вашим розробникам, вони написали якийсь новий код, зробили якийсь маленький білд, бжук, прогнали, так, вразливостей нема, прогнали, вразливостей нема, прогнали, опа, є вразливість, розробники так навчилися, більше так не пишуть. Знову знайшли вразливість, навчилися, більше так не пишуть. Супер. Коли білди вже більш серйозні, коли там різні версії, то динамічний аналіз коду, динамічний аналіз додатку за допомогою автоматичного сканера – це також дуже класна штука, тому що він працює швидко, він працює дешевше. Ви один раз його купили, правильно налаштували, він сканує, знаходить вразливості, і ви можете відразу бачити ще до того, як передавати цей додаток там кудись в світ чи в реліз. Але обов'язково перед випуском додатку в продакшн, якщо це там якась мажорна версія або взагалі перший випуск, обов'язково вам потрібна людина, щоб бути впевнений, що в вашій критичній інфраструктурі або ж просто в вашому додатку впевнений в його захищеності, що там немає вразливостей, нам все ще потрібна людина. Дякую. Слухаю питання. Що далі робити? Ти кажеш, що всі сканери вразливостей, вони... Мене чутно добре? Всі сканери вразливості, вони не добрі, вони не хороші, нафіга вони потрібні, і що робити? Ну, дякую за питання. Насправді, посил був не такий, дуже шкода, що, що ви так вирішили. Насправді, я хочу сказати, що... Я хочу просто сказати, що сканери вразливості, вони не ідеальні. І я навів 12 прикладів, коли вони не працюють і не знайдуть вразливості. Але при правильному налаштуванні його можна заточити як самурайський меч, і при правильному використанні використовувати його в тих місцях, де це можливо, вони дуже круті. А де навчитись тому, як це налаштувати і як це все тестувати? Що робити? Ну як стати спеціалістом в цьому? Це... Тут багато людей, всі щось тестують, а ти такі класні речі розповідаєш, що можна ще щось на безпеку потестувати. Як це робити? Провокаційне питання. Насправді... Так якось, не знаю, в нашій сфері так трапилось, в сфері пентестерів, в сфері security, до речі, security QA, так, це так зараз називається. В нас все вирішують сертифікати. Кожен сертифікат по security, ну майже кожен, є сертифікат цех, то він сюди не входить. Є сертифікати, і щоб отримати цей сертифікат, потрібно пройти складне навчання, а потім ще й здати сертифікат. До прикладу, той сертифікат OSCP, це було трьохмісячне навчання, тебе запускають в лабораторію, де є 50 комп'ютерів, твоє завдання всіх їх похакати, написати про це звіт, а потім в тебе є 24 години, 5 комп'ютерів, ти маєш їх знову ж таки поламати і написати звіт. До речі, щодо звіту, ще проєкт по знаходженню вразливості, він завершується не просто так, він завершується там не джирою, не просто скріншотами, це повноцінний звіт, PDF там чи док, де написано
ваш стан вашої системи такий-то, такий-то. Дивіться вразливості, які ми знайшли. Про ці вразливості ми ось тут вам детально розкажемо. Ці вразливості погані, тому що так-то і так. Ми змогли проексплуатувати цю вразливість 1, 2, 3, 4, 5, зробіть так само, у вас буде такий самий результат. Дивіться, скріншот ми вам не брешемо. І тепер детально пройдемось по вразливостям, ми розкажемо, як вам їх усунути. От, отак от, це такий звіт. І от для того, щоб отримати сертифікат, треба було за 24 години поламати 5 машин і отримати такий сертифікат. Не знаю, на конференції потрібно ходити. Да, ще питання? У мене є такий вопрос. Часто на Хабрі пишуть статті о баг-баунті, о том, як знаходять якісь ошибки, там, скільки отримують за це грошей, як це круто, як вони там во всьому цьому розбирались, але ніхто не пише, скільки часу це все займає. Вот, допустим, є якийсь середній український банк, этот банк приходить і говорить, ну, найдіть нам такі самі базові уязвимості. Скільки чоловіка часов на це треба? Класне питання. Ну, спершу про баг-баунті. Якщо баг-баунті банк, то банк взагалі не потрібно. Банк – це, мабуть, єдина організація в Україні, яка кожного року обов'язково виконує пентест. На відміну там, від інших оцих ресурсів, які от, багато новин. От. А питання, скільки триває цей тест, в залежності від скопу. Завдання – протестувати всю банківську систему, тільки інтернет-банкінг, мобільний банкінг чи там систему карточних даних. Не більше місяця. Якщо це інтернет-банкінг, це ну, там, 15 днів. 2-3 інженера – 15 днів. Не менше. Ні, це якщо інтернет-банкінг. На всю систему – ну місяць, в залежності від інтернет-банкінг, система так. 15 днів, 2-3 інженера буде достатньо. Якщо це вся мережа банку, ну, можливо, навіть місяць. День добрый. Очень интересен именно конкретный пример. То есть пентесты, насколько я знаю, то есть, ну, их делают не только банки, а, собственно, компании, организация, которая попадает в скоп PCI DSS. А, собственно, ну, если пентест, он находит именно на уровне сети, на уровне кода. То есть... есть ли примеры успешных баунти именно в банковском, в финансовом секторе? Так, я знаходив вразливості баг-баунті в фінансовому секторі. Пример на уровне кода, либо на уровне логики уязвимости сетей? Одна проблема була на рівні налаштування веб-серверу, а друга на рівні логіки. И в среднем тоже интересный вопрос. Вот за длительность похожей программы, то есть там год, сколько в среднем, ну, то есть есть ли примеры, когда уязвимости нету вообще, то есть их просто не находят? Да, був такий приклад, ми один банк ламали вже четвертий рік підряд, самі ж ми. Там вразливості вже не було. Тобто просто ми їх там не знайшли. Ні. Я не почув, звідки питання, але спочатку було дуже багато, потім менше, і от останнє. Ну, дивіться, відсутність вразливостей і зелений звіт – це такі різні поняття. Вразливості є завжди, вразливості є у всьому. Просто є вразливості низького рівня ризику. Наприклад, якщо десь у вашому додатку написано «Powered by EIS 8.0». Ну, тобто ми розказуємо всім, що у нас веб-сервер EIS. Це вразливість? Ну, ви знаєте… Якщо там буде EIS 5.0 там, чи EIS 6.0, це допоможе зловмиснику. Ага, це старий сервер, піду, я подивлюся, які там були вразливості і похакаю його. Але якщо це новий там EIS 8.5, ну, поки вразливостей нема. Тобто розголошення версії веб-серверу вразливість чи ні? А якщо, до прикладу, завтра знайдуть, що в EIS 8.5 є можливість віддаленого виконання коду та отримання адміністративного доступу до серверу, всі просканують інтернет, знайдуть ті додатки, які відповідають EIS 8.5 і похакають їх. Ну, вразливість низького рівня. У мене питання. Давай. Щодо використання сканерів. Чи використовуєте ви сканери у себе на проєкті в рамках CI? Я маю на увазі, чи інтегруєте ви із CI-тулзами
їх, та наскільки практичними та корисними ви вважаєте такі запуски на щоденній основі? Я маю на увазі запуски сканування. Супер, я не знаю, що таке CI Tools. Вибачте, я до QA від наших... Наприклад, у Jenkins для автоматизованого запуску. Ну, дивіться. Автоматизований запис, автоматизовані тулзи ми обов'язково використовуємо на кожному нашому проєкті, тому що, щоб охопити весь скоп, щоб охопити всі поля, щоб охопити всі пейлоуди, які є. Розумієте? Сканер вразливостей, він, в нього в базі вбудовані всі відомі вразливості, які він коли-небудь знав, які коли-небудь з'являлися в інтернеті. Людина ж не пам'ятає ці всі вразливості, він знаходить якийсь функціонал, а колись була така вразливість. А от чи вбудовуємо ми кудись? Ні, ми не вбудовуємо. Ми насправді пентестери, ми не робимо нічого хорошого. Ми якби не приносимо добро. Наше завдання – поламати. Поламати, розказати як, і дивіться, отак от зробіть, щоб ми вас не поламали. Тому особисто я ніколи не взаємодіяв з розробниками і не казав, а давайте ми вам зробимо, щоб ви сканувалися кожних 5 днів, і все буде дуже добре. Тобто в мене такого досвіду нема. Дякую. Добрый день. Вопрос такой. Вы используете сканеры, но в то же время интересно, можете ли вы на сайте вот, Testing Stage у себя в разделе, я так понимаю, каждый спикер может это выложить список этих сканеров, название хотя бы, список также рекомендуемой литературы для самообразования, просто почитать на досуге. Список литературы, та, мабуть, зможу, якщо організатори дозволять. Якщо ні, то ось мій емейл, який майже не видно, бо я дуже секюрний. Да, циклом можете писати. secor@cyclon.com, я є в Фейсбуці. А щодо вендорів писати не буду, тому що якби вони мені за рекламу не платили. та й взагалі писати щось про вендорів, і після того, що я тут порозповідав, буде, мабуть, не дуже коректно. Так, зараз тут було запитання, так? Питання слідуюче. Є Сергій, якого можна орендувати для перевірки продукту, і є варіант запросити Сергія створити у себе такий відділ. Угу. Чи є якісь рекомендації, от, де ця грань? Коли треба мати свій відділ пентестерів, да? А коли ще продуктова компанія може... Я вам більше скажу. Сили будь-якої компанії, яка пропонує пентест, прийдуть і скажуть, добре, що у вас є свої пентестери, але правильно, щоб перевіряли зовнішні. Ну, типу, вони ж ваші, вони ж власні, може там айтішники їх шоколадками підкормлюють, або там, можливо, вони не все розуміють. Давайте візьмемо тих, хто дорого коштує, у кого є сертифікати, у кого є досвід, тисячі проєктів, там, ну, добре, сотні проєктів, ніж люди, які сидять на одному конкретному проєкті. Це залежить від вас. А взагалі потрібен тоді свій відділ ось такий, чи от краще все ж таки спрямувати? Можливо, і потрібен. Ну, залежності, знову ж таки, якщо розробників потрібно навчати, вам потрібен цей відділ хоча б для того, щоб просто пояснювати розробникам, що таке секюрне написання коду, щоб перевірити цей код, і вони його не робили так, як... Взагалі, SDLC, безпека потрібно влаштовувати в проєкт на етапі архітектури. Є у мене в досвіді вразливість, яка була знайдена, і яку не пофіксили, тому що вона на етапі архітектури була імплементована, і їм потрібно все заново переписувати. До речі, 2 секунди розкажу, забув розповісти про той банк і ту вразливість з округленням чисел, про те, що гроші можна красти у банку. Як думаєте, яким чином вони вирішили захищатися від цієї вразливості? Ми їм пропонували таке, давайте будете округлювати на вашу користь. Ні, так не можна, тому що у нас є клієнти, які платять там зарплатню по 1000 чоловік в день, і це може округлитися до такої цифри, що нас будуть питати, ей, що ви крадете у нас гроші. Ми їм пропонували, зробіть мінімальний платіж, або зробіть комісію. Ні, це також не входить в наш функціонал, ми цього не хочемо. Ми тут говорили про ризики, вони просто прийняли ризик. Вони так підрахували, скільки ми, поки не знайдеться якогось класного хакера, який нас буде хакати на 2,5 євро там, в 30 хвилин тільки з одного комп'ютера, якщо зробити декілька аккаунтів, декілька комп'ютерів, все буде більше. Ми, в принципі, згодні платити ці гроші. Це наш ризик, втрати цих 2,5 євро. Ми не будемо цю вразливість прибирати. У меня вопрос по поводу языков программирования, которые ты используешь в работе. То есть, если мы говорим, допустим, это веб-аппликейшн, там JavaScript, да, если мы говорим embedded, это C,
То есть ты все языки программирования знаешь или как? Или как ты пишешь сніпети свои? Вот, для... Ну, насправді команда складається з багатьох людей. Хтось класно шарить в iOS, хтось класно шарить в Android, хтось в веб, хтось в інфраструктурі. Загалом нам не потрібно вміти писати. Нам потрібно вміти аналізувати додаток. Є такі поняття, як ну, в будь-якій мові програмування, дані кудись входять, дані кудись витікають. Ми просто слідкуємо за цими моментами, ми знову ж таки використовуємо утиліти source code analysis, які нам допомагають в цьому. А коли я пишу щось своє, я пишу на Python. Так, мабуть, останнє питання буде, бо чи не всі хочуть ще їсти. Все, все, мені вже сказали, що навіть не... Да, добре, останнє питання. В общем, мы посканировали, нашли определенное количество ошибок и мануально, и через сканеры. Закинули это все нашим девелоперам. Ребята посмотрели, бэкэнд у нас на JS. Они так почухали, блин, ну что с ним делать? Начали фиксить. При этом ты говоришь, что есть определенные валидаторы кода, которые бы на уровне девелопмента или на уровне багафикса могли бы, так сказать, валидировать уже тот код с учетом необходимых требований, которые были найдены через сканер или мануально. Ты можешь что-то посоветовать или где это можно найти? Так, ці валідатори кода Спасибо. Називаються сканери вразливостей. Ну, насправді, це їхня робота. Автоматичні сканери вразливостей. Їх існує безліч, є безкоштовні, є платні. Вони якраз цим і займаються, що вони сканують код. Як тільки вони знайшли якусь вразливість, розробники виправили цю вразливість, ви знову просканували, вразливості немає. Це той самий сканер, просто якщо його вбудувати таким чином, що він буде запускатися після кожної компіляції, буде супер. Тому що коли регрешн-тест робить людина, вона дивиться, так, було 54 баги, перевіряємо, залишилось 24 баги. Через деяку версію там 7 багів, 0 багів, все. Ми перевірили ті вразливості, які були, у вас 0 багів. Сканер же ж під час регрешн-теста, він просканує знову ж весь додаток, і він просканує ту вразливість, яка була знайдена 4 версії тому, і він її знайде. Людина під час регрешн-теста не знайде. Ну, якби регрешн-тест це не повноцінний пентест, ми не весь додаток заново скануємо, ми конкретно перевіряємо. Було залатано, не було залатано. Перевірили її? Будь ласка. Все, дякую. Дякую. Чудовий виступ. Маленький суб.